Попередити корупцію просто. Класна керівниця Софії дізналася, що її тато – власник кав'ярні. Тепер на кожне свято вчителька майже безапеляційно заявляє, що дівчинка має принести солодощі або торт. Привіт, Софійко! Як справи у школі? Завтра у нас в класі свято. О, це ж добре. Вчителька сказала принести торт. Що, знову торт? Скільки можна? Це вже буде п'ятий. Я піду і поговорю з учителькою. І що ти їй скажеш? Що за солодощі на свята мають платити всі батьки. Але раптом вчительці не сподобається твоя відмова, і вона почне погано ставитися до Софійки. Взагалі, така поведінка вчительки – це злочин. Стаття 189 Кримінального кодексу України – вимагання. Але ж вчителька не вимагає гроші. За законом, вимагання благ або матеріальних цінностей, у тому числі й чергового тортика, такий самий злочин, як і вимагання грошей. Карається обмеженням або позбавленням волі. Батько Софійки звернувся до директора школи зі скаргою на дії вчительки. Директор вислухав, все зрозумів і пояснив учительці, що та вчиняє незаконно. Наводить підозру на всю школу і, зокрема, на директора. З'ясувалося, ще три родини учнів теж мали подібні претензії до викладачки. Українська наша мова. В ній прекрасне кожне слово. Слово «мама», слово «тато». Я вітаю всіх зі святом. От бачите? Вимагання у школах можна зупинити, якщо батьки та вчителі дотримуватимуться закону. А там зазначено, держава забезпечує безплатну шкільну освіту. І свята можна влаштовувати без тортиків. А якби директор проігнорував мою скаргу? Тоді треба скаржитися до управління освіти. З обов'язковим уточненням, коли і в якій формі зверталися до директора та які наслідки розгляду вашого звернення. Попередити корупцію просто!